Вітаю! Росія, обстрілюючи Одеську область, потрапила по території НАТО на Румунії. На території Румунії приземлилась ракета «Шахет», який там здетонував і взірвався. Заява Макфола щодо війни з Росією, чого найбільше боїться Путін. Внутрішні кулуарні ігри Шольца, що він нам не дає, які ракети і хто це викриває. Ну і одне з теж з важливих речей, підтвердився мій інсайт, хто буде міністром оборони. Підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок, і ми з вами швидко та якісно, простими словами, проаналізуємо ці теми. Друзі, Ніколенко, це один зі спікерів Міністерства закордонних справ, пише про те, що згідно інформації Державної прикордонної служби, сьогодні вночі під час масованої атаки Ізмаїльського порту російські шахеди впали та здетонували на території Румунії. Це є черговим підтвердженням того, що російський ракетний терор становить величезну загрозу не лише безпеці України, пише Ніколенко, але і безпеці сусідніх країн, членів НАТО. Закликаємо партнерів прискорити забезпечення України додатковими сучасними системами протиракетної та протиповітряної оборони, а також бойовою авіацією, які посилить захист інфраструктури, а також сусідніх держав. Ну, позиція Ніколенка правильна. Він цей обстріл використовує для того, щоб отримати додаткові ППО та ПРО. Але вам не здається, що НАТО починає звикатися з тим, що обстріли прилітають на їхню територію? Це не коментує Столтенберг. Лідери, президенти країн НАТО мовчать. Подождіть, це ок? Це ваша п'ята стаття, коли ви захищаєте? Розумієте, ось це не прикольно через те, що країни типу Польщі і Румунії мовчать, коли по них прилітають. Друзі, піднімайте питання. Да, ми розуміємо, що ви боїтеся казати, що прилетіло, що проти Росії все НАТО починало війну. Ви цього не хочете. Окей, але давайте тоді, ми розуміємо ваш страх, але давайте піднімемо питання, щоб у вас стояли системи ПВО. Або щоб нам дали їх в десятки раз більше. Або ви, наприклад, піднімаєте питання, ну там в селі щось знищили, там ще Росія вам за це платить? А чому ви це пробачаєте? А чому ви сьогодні не виходите з серйозними політичними ініціативами проти Росії? Розумієте? І це якраз дуже велике питання. І нам треба більш проактивно вести. Бо зараз кажуть, що цю ракету цигани вкрали. Або, наприклад, в Польщі теж сказали, була ракета, потім Волинське ПВО. Ну так не працює. Так не працює. Треба почати говорити, що Росія стріляє по території НАТО. Відповідно, давайте теж скажемо, що якщо НАТО стрельне по території Росії чи Москви, теж нічого не повинно бути. Ну, бо виходить так, що Росія вже звиклася з цим і собі пострілює тихенечко, а всі мовчать. Не треба мовчати. І наше завдання – зробити, щоб вони не мовчали. Друге, Макфол, учасник групи з Україною щодо власне введення санкцій проти російських олігархів, відомий професор політології в Стенфордському університеті, експосол Штатів в Росії, який не доробив до кінця революцію в 13-му році, на жаль, чи який там був, 11-й, 12-й. Навального так і не зробив сакральним лідером Росії. Ну от, він зараз допомагає вводити санкції. Так от, є історія, він заявив про те, що Путін дуже боїться війни на території Криму, і він боїться втрати Криму. І все Макфол теж робить як непоганий натяк через те, що ми розуміємо, де далі, взявши Мелітополь, де далі будемо воювати, де далі будемо захвачувати путінських солдатів в полон, звільняти території, звільняти наших людей. Для нас це насправді дуже базова історія, принципова, тому що навіть призначення кримського татарина Рустема Умерова, вчора вже президент офіційно це підтвердив, я вам ще тиждень тому говорив, що Рустем буде міністром, тобто інсайт підтвердився, призначення кримського татарина міністром оборони говорить про те, що ми йдемо звільняти Крим. Це чіткий, зрозумілий меседж усім російським окупантам. І щоб вони не думали, щоб вони не говорили, Україна йде звільняти свої території, йде робити це якісно, чітко і красиво. Але є люди, які цьому заважають. Для прикладу, канцлер Олаф Шольц – єдиний, хто блокує постачання далекобійних ракет
«Таурус» для України. Про це повідомляє голова Комітету Бундестагу з питань оборони Марі-Агнес Шрак-Цімерман. Ну, ось теж питання. Здавалось би, Шольц, який вже почав займати дуже проукраїнську позицію, допомагати нашим біженцям, допомагати Україні економічно виплачувати зарплати і пенсії, інколи знову вдається до цих меркелівських трюків, блокуючи відповідні речі, які йому насправді нічого не коштують, просто підписати і віддати. Для нас далекобійні ракети – це можливість прицільно бити ворога з далеких відстаней, швидше звільняючи Крим і Мелітополь, а не йти по мінних полях ціною життів українських солдатів. Ось це дуже важлива історія, це дуже важливе розуміння, що на Шольца теж треба продовжувати тиснути. Ну і теж, друзі, розумієте, що міжнародна політика, глобальна політика, ця комунікація щодо зброї – це постійна динаміка. Тут немає жодної статики. Постійно потрібно тиснути, тиснути, тиснути для того, щоб отримувати більше. Ну і, власне, в мене до вас запитання, як ви гадаєте, чи буде реакція НАТО щодо обстрілу, нічного обстрілу Румунії? Чи НАТО Румунії не шкода, чи НАТО боїться Росії? Напишіть свою думку в коментарях. Підпишіться на цей канал. Прошу вас, нас 168 тисяч, і ми з вами рухаємось до 200. Будь ласка, порадьте своїм друзям підписатися на наш з вами YouTube-канал, де ми простими словами говоримо з вами про політику. Ну і теж я вам інколи видаю інсайди, які потім, як бачите, підтверджуються. Тому, друзі, підписуйтесь на канал, порадьте друзям, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!